Наркотики на будь-який смак можна було знайти будь-де. В парканах приватних будинків, на території шкіл, навіть просто на трасі. Це гарантувало злочини угрупування наркодилерів. Зловмисники розповсюджували наркотики методом закладок, тобто лишали деінде наркотики, а потім сповіщали замовника, де саме лежить товар. Звісно, вже після того, як отримували гроші на банківський рахунок. Відтак вийти на зловмисників було ой як непросто. Аби затримати банду, оперативникам довелось провести 34 негласних слідчих дій та 7 закупівель. І лише потім правоохоронці змогли затримати 6 учасників злочинного угрупування разом з організатором банди. Організатори злочинної групи, які налагодили стійкі канали на території Київщини, де розпространяли важкий наркотик, такий як амфетамін, метадон, ацетильований опій. Все, взагалі нами було проведено 7 обшуків, під час яких виявлена та вилучена наркотична речовина, грошові кошти отримані від збуту наркотичних речовин. Дивлячись на вилучені гроші, наркодилери заробляли немало. Зокрема, під час обшуку у зловмисників оперативники вилучили близько 5 тисяч доларів, 10 тисяч гривень, а ще метадон, опій, канабіс, безліч шприців та банківських карток. Зараз 6 підозрюваних у СІЗО чекають закінчення слідчих дій та рішення суду.